можна не лише впасти, а й підвернути ногу. Люди кажуть, щороку тут з'являються нові ями, а чиновники цей тротуар не ремонтують. Місцеві мешканці звернулись до народного контролю. Пані Марія розповідає, цю дорогу ніколи не ремонтували. Жінка бідкається, травмуватись тут може і дитина, і дорослий. Вся в ямах, неможливо пройти просто. В дощ, наприклад, пройти також важко за рахунок того, що болото. Таке враження, що не у Львові знаходимося, а в якомусь селищі. Я завжди дітей возжу сюди до школи, але тут дорога просто жахлива, тому що тут яма на ямі, взагалі тут зимою можна впасти. Ввечері дуже тяжко ходити. Можна зашпортитись, зачепитися і впасти. Недавно я бачу, дівчина йшла, зашпорталася і досить сильно так впала. У місцевій адміністрації журналістів народного контролю запевнили, полагодять не тільки тротуар, а й всю вулицю. Тут будуть велодоріжки, освітлення та нове асфальтне покриття. Вулиця там, де вона є в Бруківці, вона залишиться. Скоріше всього, в Бруківці вона і залишиться. На наступний рік ми пропонуємо цю вулицю в капітальний ремонт. Якщо робити асфальтовану дорогу, то вона десь вартість квадратного метра в межах 400-450 гривень. Ми перевіримо, чи зремонтують цю дорогу. Ірина Дзюбенко, Тарас Романик, Народний контроль. Звертайтеся до Народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.